Мої вітання, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо курс по роботі з клієнтами. І сьогодні просто чудова тема, яка називається «Як сформувати свій власний фінансовий план». Відкрию вам невеликий секрет. Чим більше грошей ти заробляєш, тим більше грошей можуть просто вилітати в повітря. І якщо в тебе є фінансове планування, тоді такого ніколи з тобою не станеться, скільки грошей ти не заробляв. Людям дуже часто здається, що потрібен фокус саме на великі доходи. І насправді це дуже гарна ціль, коли ти ставиш собі за мету заробляти більше, більше, більше. Це класно. Це говорить про те, що ти ростеш. В своїх навиках тобі за це більше платять. Але якщо людина не навчилась зберігати гроші, робити так, щоб вони примножувались, тоді в неї постійно немає грошей. І це парадоксально. Я знаю людей, які заробляють сотні тисяч доларів, і в них ніколи немає грошей в руках, просто так, щоб потримати. Ну, є якісь... Вони дозволяють собі дуже багато всього. Він купив чергову яхту, в нього черговий кредит і чергові проблеми. І я кажу йому, слухайте, розумієш, наш студент, який заробляє 300-500 тисяч доларів в місяць, багатше, ніж ти. Він каже, так, я це розумію. Так от, суть є така, що якщо ви розумієте одразу фінансове планування, то всі гроші, які до вас приходять, вони будуть працювати на вас. От, тому сьогоднішнє заняття я вважаю максимально важливим, тому прослухайте його до кінця, подивіться його кілька разів, зустріньтесь з вашими кураторами і обговоріть ваш фінансовий план. Обов'язково складіть його для себе. Я знаю, що для творчих людей це не так просто, але це є запорука і основа вашого успіху у житті, розумієте? В плані фінансового успіху. Тому, якщо ви готові, поїхали. Отож, заняття, яке називається «Ваш особистий фінансовий план», «Ваш залог успіху фінансового житті». Як скласти цей план та як його реалізувати? Дивіться, дуже уважно одразу сприймайте це все на себе, перекладайте так, ніби я говорю саме вам, тому що я справді говорю це саме вам. От, незалежно від того, яка у вас спеціалізація. Це може бути motion дизайн, графічний дизайн, відеомейкінг, сценаристика кіно. Не суттєво. Якою би професією ви не займались, ця основа є для кожного з вас. Тому let's go. Для чого взагалі складається фінансовий план? 100% успішних компаній – це компанії, які мають фінансовий план. Якщо ви подивитесь на ринок, то дуже багато компаній постійно відкривається, закривається. І от є статистика, якщо хочете, можете пошукати її. Ну, суть така, що понад 90% компаній, які відкриваються, закриваються в найближчі кілька років, максимум 2 роки. Якщо компанія живе там понад 5-6 років, а в відеоматіці зараз 8 років, то ви можете собі уявити, що ця компанія, вона стабільна. Чому вона така? Тому що, коли людина починає свій шлях, вона мусить вчитися, я вчилася, і мої керівники, так, мої люди, в яких я вчилась, вони заробляють на порядки більше, ніж я, і вони завжди казали, фінансовий план, бізнес-план. Я кажу, слухайте, який бізнес-план? В нас 5 людей в офісі і отакий малесенький офіс. Який бізнес-план? Ми тільки починаємо, ми виживаємо. У нас поки що немає ніяких там особливих фінансів, так, на перших роках існування компанії. І вони кажуть, ти не розумієш, якщо в тебе немає фінансового планування, нічого не буде. І тоді, в черговий раз, коли я це почула, я це зрозуміла, усвідомила, і тоді справи пішли вгору, вони налагодились, ми змінили офіс, виросли в команді і так далі. Тобто все пішло абсолютно інакше. Чому? Тому що головний інструмент, він є в тебе в руках. І я завжди порівнюю фінанси з уділами, так? Або з кермом в вашому Ягуарі, наприклад. От ви їдете в Ягуарі, якщо у вас немає фінансового планування, це те саме, що ви їдете в Ягуарі і у вас забрали руль, кермо, і ви просто мчитесь кудись, так? Тобто це дуже страшно і дуже некомфортно. І от людина відчуває дискомфорт тоді, коли вона не контролює ситуацію. Те саме з фінансами. Якщо ти не контролюєш свої фінанси, тобто в тебе немає розподілу по фондам, ти не розумієш, скільки ти витрачаєш більше, ніж заробляєш, в тебе є якісь кредитні ліміти, це все погано. Тому що ти дозволяєш собі більше, ніж твої фінанси, ну, твої фінанси на сьогоднішній день можуть дозволити собі, так? Це не означає, що ти мусиш себе притискати. Це означає, що ти мусиш планувати, і от як. Зараз я вам це скажу.
Гарвард проводив дослідження, і було виявлено, що 85% людей, які досягли величезних успіхів, керівники Microsoft, Стів Джобс і от подібні, ну, в Америці дуже багато багатих людей, справді, так, знаменитих, які внесли серйозний вклад в розвиток економіки, в світову економіку і в свою власну, своє власне збагачення, так. І це не тільки Стіва Джобса стосується, це стосується, в принципі, багатих людей, так. Всі вони мають планування, тобто вони не живуть хаотично. Якщо ти встав і не написав план, це означає, що твій день буде отакий переколопуцений. Це неправильно. Тобто ти будеш набагато спокійніший, щасливіший, якщо ти будеш писати плани і виконуватимеш їх. Як вам зручно? Ви можете написати план ввечері, зранку встати, відкрити свій блокнот. У мене багато блокнотів різних. І кожен раз я не можу заснути, поки я не напишу собі план на завтра, тому що інакше я прокидаю зранку і не знаю, що мені робити. Розумієте? Навіть на вихідний день обов'язково є планування. Ти з вечора собі запланував, маєш план, зранку встав, відкрив, ти точно знаєш, що ти зробив, ввечері чик-чик-чик всі дан-дан-дан поставив, і в тебе щастя. Розумієте? Точно так само це працює з фінансами. І ви просто побачите неймовірну просто magic, магію, коли ви почнете планувати фінанси, і вони почнуть примножуватись. Люди взагалі поділяються на тих, хто просто розтачає, і на людей, які примножують. Так от, будьте тою людиною, яка здатна примножувати. Як це зробити? Поїхали. Як виглядає бізнес-план? Ми склали для вас ось таку от таблицю, яку я пропоную вам заповнити. Тобто, я зараз покажу вам, як вона працює, і ви зможете вдома сісти по цьому PDF-у і зробити повністю своє фінансове планування. Я вас прошу, коли ви будете це робити, постарайтесь сісти на кілька хвилин повністю заспокоїтись. Є така штука, яка називається спокій серця. Коли ти дихаєш так, щоб не чуло твоє вухо, і тоді твоє серце і все всередині заспокоїться. Потрібно все от такі важливі речі пишуться в повному спокої. Хоча б 2 хвилини просто посидіть тихенько, так? Щоб заспокоїти всі зовнішні чинники, всіх блогерів, все-все-все, що на вас діє. Відключіться від цього всього, закритись в кімнаті, в коворкінгу десь і попрацюйте з собою. Цей план займе у вас максимум 15, 20, 30, 40 хвилин, але це дасть вам шалену впевненість і розуміння, як вийти на 5-10 тисяч доларів відкладених за рік, які працюють на вас. Це фінансова подушка, яку ви робите за рік, яка забезпечує вас потім стабільними доходами постійними, так? Я за те, щоб ви стали власником в своєму житті, щоб ви почали інвестувати грамотно, так? І щоб ви стали інвестором. Прикиньте, навіть якщо ви займаєтесь моушн дизайном чи сценаристикою, через рік ви можете бути інвестором. Круто? Керувати своїми фінансами, і до вас буде приходити пасивний дохід. Уявляєте? Зараз я розповім вам, як цю магію реалізувати у власному житті. Отож, на Get-курсі ви можете знайти ось такий документ, який буде прикріплений до цього заняття, який називається «Фінансовий план студента Відеоматіки Academy». Здаю вам фішки. Як пишеться взагалі будь-який бізнес-план, фінансовий план? Він починається з того, що це за проєкт. І в даному випадку це проєкт вас конкретно, як професійного сценариста, дизайнера, моушн-дизайнера, підставляєте себе. І ви берете листочок, ручку і пишете. Проєкт, назва проєкту. Я, професійний моушн-дизайнер або сценарист, рівня middle через рік. І далі ви пишете. Мій дохід за рік, за цілий рік, так? Від 12 до 17 тисяч доларів. Це може бути 20 тисяч доларів. В залежності від того, як ви будете працювати і що ви будете робити. Якщо ви не можете це робити самі, ви там починаєте, здуваєтесь, і вам потрібна постійна підтримка, то в нас є менторська програма, і можна в неї потрапити. Якщо для вас це цікаво, то ви можете мені персонально написати. Так, ви будете за це платити, тому що час і робота, люба, вона будь-яка робота, особливо людина, яка 30 тисяч доларів вклала в своє навчання, вона коштує. Але ви будете постійно під контролем, і я не дам вам здатися. Це, ну, можливість, яка для вас поки що відкрита.
І ви пишете собі оці плани, так? І ваша задача писати те, що ви відчуваєте. Тобто не писати просто, бо Слаща ви сказала 20 тисяч доларів, бо ви такі, а чого б не 20 тисяч доларів? Ви такі, опа, і пишете. Пишіть те, що ви насправді відчуваєте, те, що ви насправді можете. Тобто насправді це невеликі суми, і ви буквально кожен з вас може це досягнути абсолютно спокійно. Я вам це кажу абсолютно відповідально. Це просто ізі для вас. Ми вам пишемо мінімальні плани, ви можете їх ставити вищими, якщо ви відчуваєте, що ви це можете. Але коли план ставиться, ви берете повну відповідальність на себе, що ви будете працювати згідно цього плану, для того, щоб виконати його. Якщо не виконується, щось треба міняти, і тоді звертайтеся, щоб вам допомогли скоригувати ваш шлях. Тобто це абсолютно досяжні речі, які наші студенти робили вже, тому я з відповідальністю можу вам сказати, що це абсолютно реалістично. І так, дохід за рік від 12 до 17 тисяч доларів, середньомісячний дохід як мінімум від 1000 до 1500 доларів, хоча motion дизайнер реально може більше. До 2000 доларів ви спокійно можете заробляти. Час реалізації проєкту, ви як професійний motion дизайнер рівня middle, це 12 місяців, тому що після цього ви вже можете переходити в стадію арт-директора і заробляти більше. І так, далі, ви робите опис проєкту, знову ж таки, мусите спочатку налаштуватися так, щоб вас нічого не відволікало, і писати від відчуттів, не від голови, а від відчуттів. Як ви бачите своє професійне життя через рік? Важливо, щоб це було ваша мрія, ваше бажання, ваша інтенція, те, чого ви завжди хотіли. Не пишіть те, що вас мама заставляє, або те, що від вас хтось хоче, пишіть те, що насправді є ваше. Тому що сьогодні, прямо в дану секунду, коли ви це пишете, ви формуєте ваше життя на майбутнє. І це ніяка не магія, це просто ви налаштовуєте свій мозок, який буде шукати можливості для реалізації того плану, який ви поставили. Абсолютно банальні і реалістичні, прагматичні речі, які ви спокійно можете виконати. І так, ви пишете, як ви бачите своє життя через рік. Тобто ви пишете, я, там, Олександр, або Ольга, або Юлія. І далі пишете, як ви бачите своє професійне життя. Тобто я, наприклад, працюю моушн-дизайнером онлайн, можу подорожувати по всьому світу, я це роблю, я живу в теплій країні, наприклад, там, на Балі, в затишній оселі, навіть взимку я працюю біля басейну, працюю з клієнтами за Upwork, заробляю 2000 доларів в місяць, 5000 доларів в місяць. Пишіть те, що ви відчуваєте насправді, так? Мої клієнти щасливі від того, що я роблю свою роботу якісно, класно, так? Вчасно, і вони повертаються до мене знову і знову. Я відчуваю, що я розвиваюся, я постійно проходжу курси, я вчусь і одразу запроваджую ці знання в реальне життя. Я можу самостійно обирати, з ким я працюю, і працюю тільки з кращими клієнтами, які приносять в світ добро і любов до людей. Я реалізована і щаслива людина в тій професії, яку я обрала для себе. Я відчуваю, що я постійно розвиваюся. Тобто ви мусите написати собі це як маніфест і потім слідувати цьому маніфесту. Але пишіть те, що ви це пишете, і у вас це викликає відчуття щастя. Переживіть цей момент, відчуйте так, ніби ви вже там. І якщо це в вашій свідомості зафіксується, повірте, от такий день він з вами обов'язково відбудеться. Можливо, це буде тривалий період, але з мого досвіду, якщо ти ставиш таку ціль, ти її досягаєш. Можливо, не завтра, але через півроку, через рік це абсолютно можливо для кожного з вас. Сьогодні швидкість є дуже висока. Якщо ви ставите собі таку задачу, то ви її потім досягаєте. Задайте, в який спосіб це все визначити. Задайте для собі питання, що для мене важливо в житті. Тобто не те, що просто хочеться, там, може, було б добре, хоч мама того хоче, бо ще щось таке, без проблем. Задайте собі питання, що для вас конкретно важливо, що є відображенням ваших цінностей. Напишіть хоча б 10 пунктів і зробіть таку вправу хоча б місяць підряд, і вона дасть вам неочікувані, можливо, результати. Що ви саме хочете робити, тобто ким ви хочете працювати, яка робота дає вам реалізацію. Це не означає, що це буде дуже легко, це означає, що це буде ваша робота, яку ви виконуєте з любов'ю. Далі, де саме ви би хотіли працювати?
Тобто ви хочете жити в нашій країні, чи ви хочете там віддалено, ви хочете в офісі якомусь красивому в лофті, ви хочете на Балі, ну, не суттєво. Все в ваших руках. Що б ви хотіли відчувати, коли ви робите свою роботу? Вам комфортно в колективі? Чи вам комфортно онлайн? Ви інтроверт, екстраверт? Ну, тобто все це треба проаналізувати добре. І це неймовірне відчуття того, що це все досяжно, ви все це можете. Просто питання в тому, чого ви хочете, і це треба з'ясувати. Скільки грошей ви хочете заробляти? Ви мусите зрозуміти, що чим більше грошей ви заробляєте, тим більше ваша відповідальність, і тим більше вам, ну, доводиться працювати. Так? Тобто з якогось моменту так вже не є. Але до цього моменту треба дійти. Поки що ваш час, ваші зусилля дорівнюють гроші. Це нормально. Потім вам будуть платити за те, що просто ви суперстар в вашій професії, ви просто мастер. А потім вам будуть платити, якщо ви захочете стати підприємцем, то вам будуть платити за те, що ви формуєте систему, яка працює, приносить людям користь, і тоді вже ваші доходи не залежать від того, скільки часу ви працюєте. Але до цього треба дійти. Ви починаєте з дуже простої речі. Моя робота дорівнює гроші. Все. Це сама ключова штука, це фундамент, з якого всі починають, і я також. Насправді. Тому що от коли ти перфектно робиш свою роботу на оцій першій планці, тоді далі в тебе вже немає проблем. Але якщо ти не прийшов першу планку, одразу пригнув в бізнесмени, то тоді 100% чекають великі проблеми і тебе, і твій бізнес, розумієте? Тому ці всі ступеньки, їх треба пройти, ці сходи, так? Окей. Далі, ви задаєте собі питання, що потрібно зробити для того, щоб досягти мою мету. І тут я пропоную зробити вам таке завдання, яке називається декомпозиція. Це те, що роблять всі бізнесмени, підприємці, і я теж вам пропоную це зробити, ось як це виглядає. Декомпозиція – це коли ви розкладаєте, ви берете суму, яку ви хочете заробляти в місяць, і розкладаєте її по тій кількості проєктів, які вам потрібно виконати, щоб ця сума залишилась у вас. І ви пишете, наприклад, для того, щоб заробити там за перший місяць $300, мені потрібно зробити 3 проєкти по $100, або 5 проєктів по $60, або, не знаю, скільки, 30 проєктів по $10, один проєкт за $300. Тобто ви собі це розкладаєте, і ви тоді точно розумієте, скільки вам потрібно зробити чого для того, щоб заробити ваші $300. Я дуже раджу вам, якщо вам потрібно 300, ставте хоча б 600, для того, щоб ви могли точно виконати цю ціль. Тому що якщо ціль ставиться, вона залізно мусить бути досягнена. В мене раз був тренер, який мені сказав, $6000 заробиш за тиждень. Я була в шоці, чесно. Я перед тим, як з ним зустрітись, три ночі не спала. І я була просто в ауті. Він каже, та для тебе це типу плавний рост. І я думаю, боже. Ну і загалом я сказала, окей, якщо ти вважаєш, що це плавний рост, добре, я це зроблю. І що ви думаєте? Я зробила ці $6000 за тиждень, хоча до того я заробляла максимум $2000 за місяць. І це було для мене $6000 за тиждень, тобто це $24000 за місяць, це було просто як в космос злітати. Але насправді це не є якісь космічні цифри, це просто нормально. Але почніть буквально от з чогось. Коли ти вірний в малому, коли ти от ставиш собі $100 і ти заробляєш ці $100, тоді тобі будуть давати більше. Але якщо ти ставиш одразу там 500 і заробляєш 200, то це, ну, не ок. Розумієте, Всесвіт, він дуже логічний і дуже адекватний і справедливий. Тому задача ставити, от, наприклад, є задача максимум, там, не знаю, $1000 в місяць, а є задача мінімум, там, $200 в місяць. Але якщо ви ставите задачу мінімум, ви мусите її виконати железно. Тому ставте, ну, там, на 5 з 10, наприклад, так? Але ж залізно це виконуєте. Так, тобто ви зробите декомпозицію, зрозумієте, скільки проєктів, звідки ви будете їх брати, як ви будете їх виконувати. Наприклад, Upwork – це залізна тема для початку. Далі можна розвиватися якось інакше. І вакансії, звісно, це теж така гарна дуже річ, якщо у вас сформоване портфоліо. Далі, які засоби вам будуть потрібні для реалізації вашої мети? Наприклад, ви пишете собі самі, але, наприклад, пройти там з першого по десяте заняття на курсі, прийняти участь в 3 студентських проєктах для того, щоб у вас було портфоліо. Будь ласка, не робіть все самі.
опція «Все сама» – це не для вас. Колаборуйтесь. Навіть якщо ви 3 кадри зробили в якомусь проєкті, не бійтесь, покладіть його собі в портфоліо, відпрацьовуйте навики максимально. От вам подобається, наприклад, як Таня робить якусь річ, наприклад, моушен. І ви говорите, слухай, Таня, ти так класно робиш моушен, давай з тобою разом зробимо маленький проєкт. Ви зробили і одразу собі в портфоліо поклали. Потім вам подобаються ще якісь дівчата, хлопці, ви їх зібрали, разом сколаборувались, не чекайте, поки вам куратори прийдуть і скажуть, Вася, Саша і Аня, ви колаборація, там ви команда, робіть. Не чекайте цього, ініціюйте проєкти самостійно. В нас є сценаристи, є відеомейкери, є 3D-шники, всі, хто тільки потрібен. Зберіть, от придумайте якусь класну ідею. Ви йдете по вулиці, вам подобається компанія Данон. Ви просто берете і робите класний ролик для компанії Данон, викладаєте його, і навіть сам Данон його запостить. Розумієте? Це просто треба зробити класно і не беріться за супервеликі проекти, типу на 5 хвилин. Зробіть на 30 секунд, але класно. От, і у вас буде портфоліо. Коли у вас є портфоліо, то тоді вже є про що розмовляти, і нехай це буде сторітелінгове портфоліо, тому що люди люблять історії. Наприклад, ми зробили там 10 листівок, і найтоповіша листівка, як виявилось, з Санта-Клаусом. Чому? Бо люди люблять історії про Санту. Розумієте? Які би класні ми не робили листівки всі інші, наприклад, Mastercard, шикарна робота, але люди хочуть дивитися за реальним персонажем. То зробіть їм сторітелінг, і вони будуть щасливі. От. І зробіть його максимально емоційним, драматичним, і тоді люди будуть хотіти це дивитися. Окей, повертаємось. Тож, вам потрібно пройти заняття, прийняти участь в проєктах, створити портфоліо, зареєструвати Upwork, створити профіль, залити портфоліо, розіслати пропозиції і розіслати ваше резюме по вакансіям, презентацію по тому, як створювати ваше резюме, презентацію резюме, запросіть, будь ласка, вашого куратора. Це етап ми зробили. Далі до вас почнуть приходити якісь замовлення, ви будете їх робити і будете заробляти свої гроші. Окей. Тепер дуже важливе завдання, воно дуже дієве, я це роблю з моїми ребятами на менторстві, називається воно «Справа дня». Якщо ти пишеш в твоєму блокноті 50 справ на свій день, тоді вірогідність того, що ти чогось не виконаєш, вона буде дуже висока. Тому потрібно вибрати одну, всі максималісти, привіт, одну справу дня, яку ти залізно мусиш виконати для того, щоб вона рушила тебе до твоєї мети. Наприклад, якщо ти моушн-дизайнер, ти, наприклад, пишеш, у мене є 2 години, які я присвячую моушену і своєму розвитку, і за ці 2 години я доформую своє портфоліо, і я відправлю там 30 пропозицій моїм клієнтам персоналізованих, або 10 пропозицій, не суттєво. Але ці 2 години ми відключаємо всі девайси, всі чати, все виключаємо, і ми тільки цим займаємось. Це може бути з 6 до 8 ранку, це може бути там з 8 до 10 вечора, якщо ви працюєте. Це може бути десь в обід, не суттєво, коли це буде. Просто це година або 2 сфокусованої роботи щодня. Ми це називаємо справою дня. Це та ключова одна справа, яка є не просто рутиною і поточними справами, а яка веде вас конкретно до вашої цілі. І коли ви будете це робити, через місяць ви побачите шалені результати, і вони можуть прийти зовсім не з того боку, звідки ви очікуєте. Наприклад, ви вкладаєте ресурс в Upwork, а у вас клас і вистрілив LinkedIn. Таке сплош буває, просто коли ви прикладаєте зусилля, ви говорите Всесвіту, я надійний чувак, я роблю те, що веде мене до успіху. І у вас буде це забезпечено. Повірте мені, я це вже дуже багато разів проходила, і на студентах теж постійно це бачу. Тому така у нас з вами магія сьогодні. Далі, це завдання ви зробили. Техніка «Справа дня» і ще одна класна техніка називається «Робочі блоки». Це означає, що ви свій день просто сідаєте і розписуєте кожних 15 хвилин, просто робите таку вправу. Встаєте зранку і нічого не міняєте в своєму житті, просто записуєте там. 8 ранку я прокинувся, 8.15 я пішов в душ, 8.30 я поснідав, 8.45 я виїхав на роботу. Умовно. І ви отак кожних 15 хвилин розписуєте, і в день у вас буде отак, отакий список, ви будете знати піки вашої активності. Наприклад, ви там з 11 до 1 дуже активні, і ви берете і в цей час вклинюєте в вашу справу дня, і там з 11 до 1 ви нічого більше не робите, делегуєте дітей, не готуєте їжу, відключаєте всі чати. Сфокусовано займаєтесь тільки вашою роботою, тільки тим, що веде вас до результату.
Якщо ви це будете робити, то ну, у вас за місяць буде 22 години, коли ви присвятили їх виключно вашій роботі. І тоді це по-любому буде давати результати. Є частина часу, яку ви присвячуєте продажам, ну, не те, що продажам, а комунікації з клієнтами на результат, так? Тобто, щоб вони почали вас замовляти. Вам треба штовхнути цю тему. Потім вони самі будуть до вас звертатися. Але спочатку ви мусите попрацювати на цю заліковку, так? Зробити так, щоб у вас було перших 10, 15, 20 клієнтів. Знайти їх хоч якось, так? Набрати їх, отримати круті відгуки, кращі відеовідгуки. Скажіть, я вам зроблю супер, тільки запишіть мені відеовідгук. Коли у вас буде багато тих відеовідгуків, ви їх одразу пакуєте в вашу презентацію, ваш Instagram, ваш LinkedIn і ваш Facebook, і все це буде вас просувати, і у вас будуть класні проєкти, постійно до вас приходити. Тому це те, чим треба зайнятися. І от техніка робочі блоки, наприклад, там з 11 до 12, чи до 1, і там з 16 до 18. У вас є піки активності, і в ці піки ви вставляєте саме круті речі, які ведуть вас до результату. Далі, завдання. Заведіть собі депозитний рахунок. Ми з вами наближуємось до фінансового планування, і, власне, в цьому завданні для вас є класна техніка. Що таке депозитний рахунок? На будь-якій картці, наприклад, на Raiffeisen, я не знаю, на приваті, на Монобанку, всюди є депозитний рахунок. Це такий спеціальний рахунок, ви можете подзвонити в банк ваш і дізнатися, як його відкрити. Це депозитний рахунок, на який ви просто закидаєте гроші, і банк дає вам, наприклад, 6% річних. І ви скажете, 6% річних в гривні – це дуже мало. Так, це мало, але ви зараз побачите, які результати це дає. І, наприклад, в Raiffeisen 100%. Я знаю, бо ну, в мене є Raiffeisen-картка. По-перше, це німецький банк, надійний. По-друге, це картка, яка, з якої можна знімати гроші. Тобто, якщо раптом, терміново вам треба прямо зараз, ви завжди можете в один клік зняти з цієї картки гроші за допомогою мобільного додатку. Тобто, це супербезпечна тема. Ми вже багато років 8 користуємося Raiffeisen-ом і ніколи не мали ніяких з ним проблем. Тому ви можете будь-який банк обрати. Монобанк теж дає таку можливість. Я би рекомендувала кілька банків, краще 2, плюс якийсь зарубіжний, наприклад, польський. І це вже для таких просунутих користувачів. І що вам це дає? Ви закидаєте гроші на ваш депозитний рахунок. Кожен раз, як вам приходять гроші, ви одразу по заначкам, розумієте? У вас є заначка на депозитному рахунку, ви туди поклали гроші, частину щось в валюту перевели, частину ще щось, ви розподілили їх одразу, і те, що залишилось, ви витрачаєте. Тому що скільки б грошей не приходило, я вам кажу, навіть 10 тисяч доларів, вони моментально кудись розлітаються. Туди-сюди, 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 все, оп! Місяць прийшов, ти 40 тисяч доларів обернув, і ти такий, де вони ділись? Я вам кажу, це реально так працює. Але якщо в тебе є заначки, то тоді гроші починають на тебе працювати. Тому це секрет фірми. Розповідаю вам, як стати власником свого життя. Так от, заведіть депозитний рахунок прямо завтра. Навіть якщо у вас взагалі нема грошей, заведіть його собі, і як тільки у вас з'являються вільні гроші, на депозитний рахунок. Далі. Сформуйте фонди. Що означає фонди? Фонди – це заначки. Коли до вас приходить якась сума, ви одразу відправляєте її по фондам. І у вас є, поки що ми не будемо розписувати, як в компаніях там багато тих фондів, у вас є ваш власний фонд, і він виглядає таким чином. У вас є депозитний рахунок, перший депозитний рахунок в якомусь європейському банку надійному, наприклад, в Raiffeisen. Туди ви відправляєте, наприклад, вам прийшло 100 доларів. 20 доларів ви одразу відправляєте на депозит в Raiffeisen. Я умовно називаю, ви самі обираєте, в які банки ви йдете. Одразу 20 доларів туди. Депозит другий в якомусь іншому банку, можна в українському, наприклад, в Монобанку. Ну, теж обираєте самі. Ще 20 доларів туди теж на депозит. Чому я кажу про Монобанк? Тому що якщо у вас там є гроші на рахунку, то Монобанк вам стабільно нараховує кешбек. І теж дуже зручно, тому що ви можете там обрати, наприклад, що ви користуєтесь категорією товару, наприклад, продукти, і вам Монобанк за витрати з карти Монобанку, якщо у вас немає кредитного ліміту, то він буде вам теж давати бонуси. І це дуже-дуже класно, тому що насправді
навіть тих 500-700 гривень кожен місяць, за рік 500 гривень перетворюється на 6 тисяч гривень, розумієте? Правильно? Я рахую. Так, правильно. Тому це гроші, які з нікуди, просто через те, що ви користуєтесь цим банком, і у вас є гроші на рахунку. Чистий кайф. Тому цим треба користуватись. Бо бачите, коли гроші є, і вони розкладені, вони починають заробляти і працювати на вас, чому я, власне, вас сьогодні хотіла б навчити. І ще 10% ви одразу відкладаєте на свій відпочинок. Ви можете відпочивати різними методами, треба от розуміти, який відпочинок потрібен саме вам. Наприклад, ви можете відпочивати так, наприклад, там, в середу ввечері ви йдете десь в кафе переключитись, і в суботу ви їдете в парк, бо вам треба подихати повітрям. Наприклад, я дуже сильно за те, щоб максимально не перевантажувати себе. Тобто, я, наприклад, роблю так. Раніше було так, ми складали гроші один раз на рік, на тиждень на море, в тебе тиждень відходняк, потім ти приїжджаєш і знову рік працюєш. Зараз, так як у мене дуже багато ефірів, деякі з них по 4, по 6 годин, тобто це серйозно. Після робочого дня, коли ти 6 годин в прямому ефірі, ну, це досить серйозне навантаження, тому в мене є 2 вихідних дня в тиждень, і це середа і неділя. Тобто я все одно працюю в середу, але я стараюсь в середу піти кудись в парк на 3-4 години, мені потрібно це відновлення. І тоді, коли в мене є все в середу півдня, наприклад, поки всі розкачуються, наші творчі люди, так, в мене є там з 8 до 12 дня вихідний, тоді я встигаю відновитись, і далі я можу працювати ще кілька днів, ну, в хорошій, високій енергії, так? І в суботу, коли всі відпочивають, у мене море сил, я можу працювати ще. Тому треба це врегулювати. Вам треба визначитись, який відпочинок потрібен саме вам, і у вас є конкретний фонд відпочинку. Ви розумієте, що якщо ви, наприклад, відпочивали в парку цього тижня, то наступного тижня ви можете поїхати в готель на добу, і це коштує там 2000 гривень чи 1500, і ви там класно релакснете, так? І у вас, ну, відновиться енергія. Головне, що відпочинкові гроші мусять бути в кайф, мусять приносити вам, ну, задоволення і релакс, для того, щоб ваш організм відчував, ага, Настя працює, і в неї буде кайф від цього. Ну, тобто, от так воно мусить бути, так? Є власні гроші, а якщо ви, наприклад, там $100 зробили, 50 з них пішли на власні гроші. Це ті гроші, які ви можете використовувати для вашої життєдіяльності, продукти, там речі, ще якісь історії, так, там, не знаю, спортзали, поповнення мобільних телефонів, інтернетів, квартири, ну, будь-що. Тому, якщо ви хочете, наприклад, жити на $500, ви мусите заробляти $1000 для того, щоб 500 йдуть на депозити, вони на вас працюють. А всі інші гроші – це те, що ви просто витрачаєте. І ще раз, скільки б грошей у вас не було в кишені, ви точно їх витратите, розумієте? Тому всюди мусять бути оці депозитні заначки, і не просто, коли у вас в столі лежать гроші, тому що вони так на вас не працюють, вони знецінюються, тому що є інфляція. А навпаки, у вас мусять бути гроші, які безперервно працюють на вас. Далі. Як виглядає ваш реальний, абсолютно, фінансовий план, той, який ви мусите собі прописати і виконувати його? Кожен тиждень ви звіряєтесь, наприклад, ви ставите собі $300, які ви можете заробити за місяць, і з першого місяця на кожному нашому курсі ви мусите це вже робити. З першого місяця, люди. Так от, наприклад, ви ставите собі $300 за місяць. Це означає, що ви в тиждень мусите робити скільки? Там, $75 умовно, так? Ну, трошки, $300 виходить, ні, 125-130 в місяць, так? В тиждень ви мусите робити. Ви кожен тиждень, у вас мусить бути чек, чекін. Що ви зробили для того, щоб заробити цих $130? Це небагато, це один сценарій, це пів ролика в motion дизайні, це там якась ілюстрація комерційна, ну, кілька ілюстрацій, так? Тобто це абсолютно досяжно для кожного з вас, якщо ви поставили собі таку мету, без проблем. Так от, наприклад, ви кожен тиждень є чекін. І так, перших 3 місяці, з 1 по 3 місяць, те, що ви робите, це там ваша задача заробляти хоча б $200-300 в місяць. Якщо ви це заробляєте, тоді за 3 місяці у вас буде $600-900, так?
з них власних грошей у вас буде 600 доларів і 600 доларів, які ви відкладаєте на депозити. Далі, 4-6 місяць ви вже мусите заробляти від 500 до 800 доларів. Це те, що роблять ваші колеги абсолютно реально. Я вас прошу, щоб саме так було у вашому житті. З них виходить, що за 3 місяці у вас виходить 1,5-2400 доларів, і з них власних грошей у вас на життя залишається 1200 доларів, а депозит на депозит відкладається 1200 доларів також. Зараз я вам покажу просто феноменальні речі, як це працює. 7-9 місяць ви заробляєте 800-1200 доларів в місяць. В нас є ребята, які з 2-3 місяця так заробляють. Але я вам кажу, там 7-9 – це вже взагалі лайт-режим. Таким чином, ви маєте за 3 місяці 2400-3600 доларів і заробляєте 1800 доларів власних грошей, на депозит відкладаєте 1800 доларів, так, за 3 місяці. І от дивіться, як це працює далі. Далі у нас тут наверху є така, зараз ми з вами подивимося, от наверху, так, є така штучка, скільки ви заробляєте, починаєте далі. А далі у вас виходить 1200-1600 доларів на місяць. Це ви так мусите заробляти на 10-12 місяці. Це не складно. Це реально 3-4 проекти в Motion, і це така просто нормальна завантаженість Motion-дизайнера. Або зарплата в IT-компанії, або в продакшені. Це 10-12 місяць. І, власне, ви навіть ці проєкти можете поєднувати з якоюсь основною роботою. Там, наприклад, ви парт-тайм працюєте, тобто 50% часу ви працюєте на роботі, а 50% часу ви присвячуєте Motion. Якщо ви плотно працюєте і маєте класні навики, то без проблем от на цю цифру ви можете вийти. За 3 місяці це буде 3600-4800 доларів. Ви відкладаєте з них 2400, і 2400 залишаються вашими. І так, а тепер дивіться саму круту магію. Тому що люди дуже переоцінюють значення місяця і дуже недооцінюють значення року. І от вам значення року. На нашому курсі Motion Design це не є просто цифри, це є ваша задача, яку ви прям мусите виконати. І от як це виглядає. За рік, так, ви відкладаєте на депозити 6 тисяч доларів, при тому, що в перший місяць ви заробляєте лише 300 баксів. І це дуже плавний ріст, який просто кожен з вас може зробити. І це, от я вам зараз кажу, вашу ціль. На депозит ви відкладаєте 6 тисяч доларів за рік. При 6% річних, які вам дає банк, це 360 доларів, які вам просто банк дає за те, що там лежали гроші. І разом ви отримуєте 6300 доларів за один рік. Друзі, це дуже гарні цифри, і це я вам всім бажаю, щоб ви оце заробили. Тобто, виходить, що те, що ви платите за навчання, це лише там 5-10% від того всього, що ви заробляєте. І якщо ви не поставите таку ціль, цей рік просто пройде для вас. Але оце мусить стати вашою задачею номер один, тобто опанування навиків раз і от такі доходи два. Якщо ви будете в такий спосіб функціонувати, так і в такий спосіб вести фінанси, то у вас буде в сухому залишку як мінімум 6360 доларів за перший рік після того, як ви закінчите курс. І увага далі на екран. Ви можете взяти ці гроші і поїхати на Мальдіви. А можете проінвестувати ці гроші. Ми зробимо окремий курс по інвестиціям, напевно, для студентів. Тому що, якщо взяти ці гроші і правильно їх проінвестувати, купити облігації, акції різних компаній, це дуже цікава штука, і правильно ними керувати, то 7 тисяч доларів на місяць інвестиційного капіталу можуть вам давати 1000 доларів в місяць пасивного доходу, а це означає 12 тисяч доларів пасивного доходу, не виймаючи той депозит, який у вас лежить. Евріка. Оце насправді крута штука, і оце насправді ціль, яку потрібно досягти. Ну і середня сума на витрати – це десь 500-600 доларів в місяць, яка залишається вам просто так, ну просто жити. Насправді, якщо не заморочуватись, не купувати якісь там супер, не знаю, машини, квартири і ще якусь таку штуку, яка на першому році навчання вам точно не потрібно, ну, в це вкладати, так, то
Це дуже пристойні гроші. І я вам скажу так, люди, які беруть кредити на квартири і так далі, це дуже нехороша тема. Краще орендувати квартиру і от в такий спосіб заробити собі на квартиру. Тому що, якщо ти береш кредит в банку, наші банки, вони неадекватні. Вони роблять таку штуку, типу, ти платиш відсоток, і вони пишуть тобі, в тебе буде там 10%. А всі інші відсотки, яких насправді 36% річних, вони тобі пакують просто обслуговування кредиту і всякі різні такі штуки. Я цього дуже сильно багато наслухалась від наших клієнтів, від того, які проблеми від того бувають, ви самі прекрасно знаєте. Тому гроші треба складати максимально. І перші роки – це ті роки, коли ви вкладаєте в навчання, тому що це те, що дає вам ресурс для заробітку. І ви вкладаєте в депозити, тобто ви максимально акумулюєте гроші. І коли вам це сподобається, ви просто станете інвестором і хазяїном своєї житті. Розумієте? Якщо ви, наприклад, на 50% збільшите зусилля і зможете заробляти не на там 100% більше, а на 50% більше, хоча це абсолютно реально, тоді дивіться, яка штука у вас виходить. За один рік, поки ви вчитесь в нашій академії, ви можете $9000 відкласти на депозит. $9000. Далі, виплата банку у вас буде $540. І так, за один рік, друзі, ви отримуєте $9540. І це не є якась там іграшка. Це насправді ваші гроші, які будуть конкретно в вашому банку лежати, або в ваших там кількох банках, якими ви зможете розпоряджатись. Що роблять з цими грошима дурні люди? Вони одразу біжать купувати що? Машину. Це погана історія. Хороша історія – це таксі і ще якась така штука. Якийсь час, поки ви заробили ці гроші, ви їх акумулювали, ви їх правильно вклали, і ви маєте пасивний дохід, і на цей пасивний дохід ви купуєте вже все на світі. Розумієте? Я вам це кажу, тому що я це проходила на власному досвіді, і я знаю, що таке за останні гроші, просто до гривні от за таку пачку грошей купити машину, потім ще одну машину я так купила. Розумієте? Це неправильне використання фінансів. І якби мені це сказали в 20, і я це зрозуміла, відчула, пережила, я би ніколи в житті не робила таких помилок, розумієте? І я би жила абсолютно інакше, не витрачала би от стільки грошей, скільки я витрачала їх просто в нікуди, розумієте? В те, щоб постійно десь там їздити на якісь супер-топ-готелі і так далі. Тобто в мене би зараз було набагато більше грошей, які просто працюють на мене, розумієте? Без всяких бізнесів, без нічого. Тому що бізнес – це все одно історія, коли ти працюєш в бізнесі. Ти все одно працюєш. І ви бачите, наприклад, я дуже багато працюю, не через те, що я мушу, а через те, що я обожнюю відеоматику, все, чим ми займаємось. Насправді це так. От. І якщо б навіть в мене було $1,000,000 на депозиті, я б в будь-якому разі так працювала. Але уявіть собі історію, що ви взагалі не мусите. Ви не мусите працювати, тому що у вас є проінвестований капітал, який стабільно вам дає вашу $1000 в місяць просто як пасивного доходу. Це ж супер. І виходить, що ви, просто зібравши капітал, проінвестували його, і ви через там кілька років можете взагалі не працювати, якщо ви не хочете. Взагалі. Уявіть собі цю картину, і нехай це стане вашою мотивацією. Будьте тими людьми, які примножують гроші, а не просто їх витрачають. І тоді це дасть вам капітальне зростання по експоненті. І для всіх вас це абсолютно досяжно і реально. Тож будьте тими людьми, які не просто витрачають гроші направо і наліво, а які зберігають їх, накопичують їх, які інвестують правильно для того, щоб мати капітал, а не просто прожигати гроші туди, куди не треба. Гроші люблять тих, хто їх любить, хто їх зберігає і хто їх примножує. Успіху вам! І якщо у вас будуть виникати якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в Instagram або задайте їх вашому куратору. І до зустрічі на наступному занятті. Па-па!